Українські екоактивісти звернулися по допомогу до європарламентарів, щоб захистити лісовий масив Свидовець у Карпатах. Там планується будівництво великого гірськолижного курорту. Чим невдоволені екологи та хто їм збирається допомогти, розкаже Олена Абрамович. Це будівництво порушує низку міжнародних зобов'язань України, до того ж і внутрішнє законодавство. Та українські суди вважають інакше. Тому й звертається про допомогу до Європарламенту та Єврокомісії, кажуть екоактивісти. А якщо потрібно буде, подадуть скаргу і до Європейського суду. Ми, в принципі, не є проти курортів як таких, але це дуже-дуже невдале місце. Це одне із найвологіших місць у Карпатах і взагалі в Україні в цілому. Там випадає до 1500 міліметрів опадів за рік. Це в 3 рази більше, ніж, скажімо, в центральній Україні. От, відповідно, там дуже велика небезпека і повеней, і паводків. Згідно з анонсом, курорт зможе приймати одночасно 28 тисяч туристів. Щоправда, для цього доведеться виробити понад 800 гектарів лісу. Європейські екологи наполягають, ідея не має майбутнього, оскільки масив Свидовець лише 1800 метрів завишки. Наразі ж через глобальне потепління страждають навіть бази, розташовані значно вище. У Швейцарії, Франції, Австрії ми вже спостерігаємо проблему на гірськолижних курортах. Штучний сніг вимагає багато енергоресурсів, і це негативно впливає на довколишню природу. Масив Свидовець – унікальний, незайманий схил. Таких у Європі майже не залишилося, наполягають іноземні екологи. Значно кращою ідеєю було б влаштувати там екотуризм. А нинішній проект – непрозорий. Інвестиції задекларовані на понад мільярд євро, проте імені інвестора або детального плану забудови території немає. Тож активісти регулярно надсилають петиції та заклики до української влади. У березні 20 європейських організацій надіслали спільного листа. Проте ми так і не отримали жодної відповіді. Минулого тижня Європейська кліматична мережа теж передала звернення до українського посольства в Брюсселі, нагадуючи про відсутність відповіді. Загалом українській владі та президентові Порошенку було надіслано близько 5000 листів. І ці запити не лишилися без уваги. Їх передресували до профільних відомств, визнають активісти. Та щоб надати більшого розголосу, вирішили звернутися до Європарламенту та Єврокомісії. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».